Проводимо реконструкцію тут центри, тому що за попередні роки, хоча гроші й були на рахунках, але їх використати фактично не можна було, тому що не переводилися гроші, казначейство. Розробляємо проекти на ремонт комунальних доріг. Центру зараз ми реконструюємо, то будуть кошти бюджету сільської ради. Ну і ремонт вулиць, тому що зараз всі кошти на дороги сільським радам не дали, їх нема, і будемо працювати з бюджету розвитку за свої зароблені кошти. Можна згадати, що тут колись було дуже гарно. Була ціла алея роз. І, мабуть, це буде і в майбутньому. Відбувається не тільки реконструкція центральної частини нашого села, але і навколишні вулички приводяться до порядку. Зараз у нас будується село, дорога, благоустрій, багато зроблено і самим головою села для того, пам'ятник воїнам. Село завжди оновлюється, тобто модернізовується, постійно робляться якісь роботи, якісь зміни чогось. Тепер, бачите, тротуари будуть у нас нові, далі будуть тривати і тривають вуличні роботи, реконструкція вулиць відбувається. Тобто село процвітає завдяки підприємливим людям, працьовитим.